Хто перший? В Київському центрі науково-технічної творчості проводять змагання з автомодельного спорту. За перемогу борються учасники з усієї України. Випробувати свої сили в цьому спорті може лише той, хто власноруч виготовив трасову модель автівки. Де можна цьому навчитися? Як стати кращим у гонці? В сюжеті розкажемо. Навколо траса швидкість та зіткнення. Значить, ми на автогонках. Єдина відмінність від звичайних змагань в тому, що машини тут вміщуються у долонях. Такий спорт називається автомодельним. Учасники тренуються та вносять результати у турнірну таблицю, а за лаштунками кипить робота. Саме в цій кімнаті і створюються моделі. Настроїть під машину і управляти. Коли нажимаєш, машинка ускоряється, відпускаєш, і вона тормозить і закатується в повороти. Правила управління нам розказує Гліб. Він в цьому спорті вже давно і навіть встиг позмагатись за кордоном. Любов до автомоделювання хлопцю прищепив батько. Разом з ним вони і змайстрували першу модель. Гліб зізнається, прямувати до перемоги не так вже й легко. Перекататися к трасі, настроїть машинку, ще не врізатися в нікого, щоб не розбити машинку. Дуже багато факторів, і це складно, і інтерес великий. Серед учасників не лише юні гонщики. Такий спорт цікавий і дорослим. На Кубок України з Чернігова приїхав Константин. Гонки – його хобі. Чоловік займається цим більше 30 років і має звання майстра спорту України з автомоделювання. З нами ділиться секретами перемоги. Головне – звертати увагу на нюанси. Правильно налаштовувати свою автівку і, звісно ж, любити цю справу. Щось робити своїми руками, потім якась швидкість, якийсь драйв такий, гонка. Це як справжня гонка, але тільки маленька. Тренуються юніори на новій трасі. Її збудували у минулому році за міжнародним зразком. Майже 50 метрів і вона на сьогоднішній день найкраща на Україні. Траса, яка відповідає вимогам проведення змагань чемпіонату світу. У змаганнях беруть участь близько 60 спортсменів. Хлопці зробили свої моделі на технічних кружках. Там і навчили з ними управляти. Переможця оберуть вже цієї неділі. Він отримає кубок та звання найкращого. А поки учасники намагаються викластись на повну та встановити рекорд. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда» тут. Таємничий світ Піднебесної прямо в центрі Києва. На співочому полі стартував фестиваль китайських ліхтарів. Там для відвідувачів вже звели велику китайську стіну, теракотову армію і відомих персонажів азіатських країн. На відкриття фестивалю завітали наші журналісти. Проте, які ще сюрпризи підготували організатори, розповість Тетяна Остролуцька. І літом, і зимою на співочому полі долина квітів. Правда, сьогодні рослини не свіжі, а з натурального шовку і з лампами всередині. Гігантські ліхтарі розташувались по всьому парку, їх тут більше 300. Всі вони у китайському стилі. Хедлайнер нашого фестивалю там буде – це лев. У нас представлена різна цікава зона китайських свинок, алея влюблених. Китайська стінка, сичуанська опера, теракотова армія, підводний мір, багато всього цікавого. Сніг та лід розтоплювали вогнем та палаючим настроєм. Для тих, хто завітав на відкриття фестивалю, організатори влаштували вогняне шоу. Заборонений суперприйом! Світлові фігури сягають до 6 метрів у висоту, виготовляли їх вручну. Привезли ліхтарі з різних країн світу – Британії, Естонії і, звісно ж, Китаю. Сфотографуватись навпроти яскравих фігур хоче кожен, бо казкова атмосфера гостям до душі. Мені подобаються азіатські країни, тому китайський Новий рік – це дуже красиво. Зігрітись посеред зимового парку можна на атракціонах як дорослим, так і дітям. Дізнатись більше про народність Китаю на майстер-класах, а набрати сил на фудкорді. Неподалік на згадку про прогулянку можна придбати сувеніри ручної роботи. Все рідне наше українське, сувеніри, ляльки, кераміка символу року. Чарівні палички, передбачення, горішки. Працюватиме фестиваль до 28 березня. Відвідати його можна з 17 до 22 години вечора щоденно. А на вихідних артисти та аніматори будуть веселити гостей шоу-програмами. Всіх запрошуємо на співоче поле! Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда» тут.
Уже завтра в усьому світі відзначатимуть День закоханих. В Україні також готуються до романтичного свята. Магазини прикрашають свій інтер'єр в червоних кольорах, а біля Офісу Президента взагалі відкрили будиночок кохання. Навіть радці готові до підвищеного ажіотажу. Як же в романтичній метушні не забути про важливі речі? Дивіться в сюжеті. Вільних місць у кафе та ресторанах не залишилося. Квіткові магазини працюють у посиленому режимі, а більшість налаштувались на романтичний настрій. Усе тому, що завтра у багатьох країнах світу відзначатимуть День закоханих. У різних віросповідуваннях неоднозначно ставляться до романтичної легенди. Проте українці до свята готові. Спеціально до Дня всіх закоханих на площі перед Офісом Президента відкрили будиночок кохання. Тут кожен може висловити свою любов, прикріпивши замок на спеціальну конструкцію. Тож де іще, як не в чарівному будиночку, запитувати українців про сокровенне. Кохання зігріває. Наверное, все-таки понимание між друг другом – это в первую очередь поддержка, естественно. І... щоб ви друг друга любили, тому що це дуже важливо. Спеціально до свята соціологічна група «Рейтинг» провела опитування, яке з'ясувало, що для більшості важливішим є, аби кохали саме їх, а не вони. Проте, відповідно до опитування, більшість чоловіків готові кохати, а більшість жінок – приймати це кохання. Якщо ж у вас взаємна любов, а в дату 14 лютого ви вірите як в особливу, то можете узаконити свої стосунки прямісінько у святковий день. Отже, завтра радці працюватимуть довше, ніж зазвичай – з 8 години ранку до 20 години вечора. Одружитися зможуть ті пари, яким вже призначено реєстрацію шлюбу на цей день, пари, де жінка вагітна або є спільна дитина, а також пари, які обрали послугу «Шлюб за добу». Проте не всі українці так оптимістично налаштовані щодо Дня закоханих. Вони переконані, що це все вдалий маркетинговий хід, а романтичний настрій від дати не залежить. Есть такое понятие триггеры. Это то, что нас извне запускает наши воспоминания, наші асоціації. Психологиня пояснює, що маркетологи напередодні свят використовують ці тригери. У багатьох магазинах розпиляються определенні запахи. Запахи, які асоціюються у нас з розслабленням, з радістю, з желанням себе порадувати. Да? Тобто це теж стимулює, скажімо так, благосклонність к покупкам. І плюс, звісно, музика. Це теж тригер. Часто за подарунками та романтичною метушнею ми забуваємо говорити про наслідки небезпечного кохання. А те, щоб сексуальна освіта взагалі не розвинена. Люди не знають, що робити. Психолог Юлія Фролова пояснює, що сексуальне виховання має починатися з дому і ґрунтуватися на довірливих стосунках між батьками та дитиною. Говорити з дитиною про секс варто починати у 5-6 років та прямо пояснювати про її народження на світ. Адже чим менше травм людина переносить з дитинства, тим щасливішою вона є в дорослих стосунках. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк, новини «Правда тут». Раніше доступні тільки найзаможнішим. Виставка «Art of Clip» демонструє рідкісні брошки із приватної колекції. Експозиція «Art of Clip» мала відкрити ще торік в Києві, але епідемія коронавірусу завадила. Та справжнє мистецтво не знає кордонів. Чим дивує унікальна виставка та чому користується попитом серед відвідувачів? Далі в сюжеті розповість наша Тетяна Субко. Сяє, переливається, блищить. Це про міжнародну виставку антикварних брошок. У 20 столітті брошки були не просто аксесуаром. Вони могли багато чого розповісти про своїх власниць. Вперше в Україні представлені предмети взагалі такого рівня. І ми не знаємо, коли наступна буде така подія, коли наші відвідувачі зможуть побачити вишукані речі, які створювалися фактично з 1910 по 1970 роки. Це вже не просто ювелірне мистецтво, це вже музейні предмети. Виставка налічує понад 80 виробів, які належали відомим леді, таким як Елізабет Тейлор, герцогиня Віндзорська, Грейс Келлі. Кожна прикраса має свою цікаву історію, а всі експонати розміщені в хронологічному порядку. Це допомагає зрозуміти тренди ювелірного мистецтва, які несуть на собі
не тільки різні впливи різних стилів, а і історію постатей. Самі ж брошки зроблені із золота та платини, доповнені дорогоцінним камінням, який має свій особливий характер. Вони виготовлялися завдяки складним технікам, які майже неможливо повторити сьогодні. Не просто брошка, а це ще й годинник, коли дама, яка його носила, могла акуратно подивитися, котра година. Сьогоднішні відвідувачі виставки здебільшого брошок не носять, але кажуть, прийшли надихнутися. І неймовірно усвідомлювати, що це реально ручна робота з натурального каміння і металу. Раніше я про це так слабо собі уявляла, наскільки це кропітка праця і потребує вміння. Дуже яскраво і дуже багато. Дуже цікаві вироби. Відвідати виставку може кожен охочий до 28 лютого у Національному художньому музеї України. Тетяна Собко, Дмитро Боднюк. Новини «Правда» тут. Два десятки автомобілів застрягли в снігових заметах минулої доби на Кіровоградщині. Витягати транспорт з кучугур довелося рятувальникам. Загалом відбуксирували 14 легковиків, 5 вантажівок та пасажирський мікроавтобус. Снігові перемети на трасах цілодобово розчищає важка техніка. Нині проїзд відкрито в усіх напрямках. Проте через погану видимість на дорогах водіїв закликають без нагальної потреби не виїздити за межі області. Складної ситуації на Вінниччині. Там за добу зі снігового замету довелося вивільняти 59 транспортних засобів. З яких 3 швидкі, 1 приміський рейсовий автобус і 1 випадок транспортування хворого до медиків. Рятувальники вкотре наголошують, без необхідності не виходити з дому. Проте, якщо поїздки не уникнути, рухайтесь автомобілем лише по центральних шосе та попереджайте рідних, куди ви прямуєте. Якщо ви застрягли, залишайтесь біля власного транспорту, подайте сигнал тривоги переривчастими гудками, підніміть капот, повішайте на антені яскраву тканину та встановіть зв'язок із рятувальниками. Є певні ділянки доріг, це в маленьких сільських населених пунктах. Звісно, що техніка, можливо, не може вчасно туди потрапити. В районному центрі рятувальники вивільняли на проїжджу частину дороги невеличкий вантажний автомобіль, який перевозив пакунки малюка до районної лікарні. Рятувальники, які прибули на виклик, швидко відбуксирували даний транспортний засіб.